Маленькі кліщі створили велику проблему. Найбільше від цих комах потерпають чотирилапі, а особливо собаки. Витягнути кліща можна і у домашніх умовах, проте треба знати, як. Голими руками прокрутить клеща несколько раз, и он отпускает сам это самое все и вытянуть. Это легко достаточно сделать. Если по каким-то причинам, там брезгливость и так далее, все, люди этого не хотят делать, в ветаптеках море средств для вытягивания. Такие фомки, которыми легко подцепить клеща, прокрутить несколько раз, и он легко удаляется. Якщо кліщ виявився носієм інфекції, зокрема піроплазмозу, проблема ускладнюється. Уважного господаря мають насторожити втрата у тварини грайливості, пригніченість, підвищення температури тіла до 40 градусів, кров у сечі, а також блювота та діарея. Раннє лікування недороге та головне дозволяє уникнути ускладнень. Головний ефект піроплазмози – це почечна недостатність, часто з літальним ісходом. Якщо починається почечна недостатність, вона наростає і прогресує, тоді прогноз не благополучний. Благоприятные. Животные обычно погибают. Это происходит, когда хозяева чаще всего затянули. Від кліщів, носіїв, інфекції потерпають не лише тварини, але й люди. Центр синє-синє був, ярко-ярко гіпермірована була. Це один з пацієнтів, який після укусу маленького кровососа інфікувався хворобою лайма або борреліозом. У цьому випадку відбувається ураження нервової системи, серця та суглобів. Щоб не отримувати таке довготривале лікування, потрібно зразу звернутися до лікаря-інфекціоніста і отримати екстрену профілактику антибіотикам. В залежності там є різні схеми від 1-2 діб до 5 діб максимум, чи потім не лікуватися довготривалим антибіотиком. На щастя, серед людей летальних випадків на Хмельниччині не зафіксовано. Але від хвороб, якими заражаються після укусів кліщів, гине безліч тварин. До речі, недуги на кшталт борреліозу вважалися раніше непритаманними для нашої місцевості. Це зв'язано з тим, що мир став меншим. Комунікації усилюються і перевозяться, відповідно, і вредителі. Дуже вас прошу, щоб ви, як журналісти, все-таки звернули увагу місцевої влади на те, що повинні проводитися мероприємства по знищенню кліщів і комарів. Обов'язково, тому що і кліщі, і комарі розносять дуже небезпечні хвороби. Допоки ж на державному рівні на проблему заплющують очі, кліщі з лісів перебираються у населені пункти. Тож пильнуймося. Світлана Русіна, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.